Моя робота охоплює 4 роки спілкування із мамою, яка залишилася на сході України в маленькому містечку, яке називається Жданівка. Власне, все, що тут намальовано, це уявлене через те, що вона мені розповідає, я малюю. І є в цій роботі такі складні моменти, це коли точилися бойові дії в Жданівці, а потім вже почалась така історія, яку можна було описати всього 4 малюнками з 2015 до 2018, коли майже нічого не відбувається в цьому містечку. Ну, там пропускна система з'явилася, рублі далі, як пенсійну допомогу, і зв'язок загубився, все.